Це урочище «Красний», квартал 19 Полянського лісництва, яке відноситься до Свалявського лісгоспу. Лісівники кажуть, тут грибні місця. Проте цьогорічної осені не грибний сезон. Якраз ми знаходимося в такому місці, де є грибні місця. От цього року в нас яка не повезло з таким періодом, а от прошлий рік був дуже грибний сезон. Тепер дуже сухо, як кажуть, а вони у нас гриб любить, яка важливу погоду. Тут у горі у нас є полянка, липки, там дуже багато цих красних грибів. Білі букові, або як їх називають у народі, бурові. Червоні, а за місцевим колоритом – топольові, пізніше опеньки. Такі гриби в основному ростуть у свалявських букових лісах. Так, у маї у нас стартує сезон, то літні у нас гриби. А у цей період восени, осінні, нас майже чисті стараються, бо літом у нас гриби такі нечисті. Користуючись нагодою, поцікавилися у фахівців, як правильно збирати гриби – зривати чи зрізати. Тут спорне питання, як кажуть. Одні кажуть, що зрізати, щоб залишати грибницю, а другі кажуть, так, щоб зривати, ну, акуратно. Ми, як правило, зрізаємо, бо з ножиком ходимо постійно, як кажуть. Це наша робота – знаходити в лісі і збирати гриби. То кажуть, і додатково, як кажуть, прибуток, як кажуть, того ж лісника, майстра лісу. Місцеві жителі гриби збирають, аби поласувати вареними чи смаженими, а на зиму маринують та сушать. Варто сподіватися, що на Свалявщині найближчим часом задощить. Гриби зарісніють у лісі, а люди таки вийдуть цієї осені на тихе полювання.